Вітаю, це Суспільне. Мене звати Зоряна Бенда. Сьогодні ми говоримо з бійцем ДУКу правого сектора Іваном Тимою. Вітаю. Привіт. Що ти робиш в Тернополі? Відпочиваю. Насправді, після ротації приїхав на реабілітацію, потрібно поправити трохи протез і відпочинок. В червні в тебе була травма, так? І ти вже за місяць повернувся у свій підрозділ. Ну, не як місяць, це було? Півтора місяця, ну, до двох місяців, кажучи. Та повернувся на бойові. Я швидко отримав протез. В принципі, реабілітації мені ніякої не потрібно було. Став, пішов. Почав, зміг ходити, попробував декілька метрів пробігти, получилося, повернувся в підрозділ. І як ти травмувався? Під час бойового завдання наступив на протипіхотну міну. І що було потім? Відірвало ногу, проходила евакуація дуже довга, тому що треба було мене виносити 13 кілометрів. Хлопці постарались, винесли. Далі лікарня одна, ампутація ноги, друга лікарня, там декілька операцій, тиждень в лікарнях, перевели в Тернопіль, де я зміг домовитись, щоб почати швидке протезування. Зробили протезування і все, і повернувся. Ти кажеш, що 13 кілометрів тебе довелось виносити, ти весь цей час був при свідомості? Так, поставили турнікети, затягнули і винесли фактично. Був при свідомості, крові багато я не втратив. Які в тебе були думки в той момент? Як підірвався, не так було ні нога, ні що, просто 13 кілометрів, думаю, йо-моє, так далеко йти. А і так всю дорогу. Ти просто йдеш, дивишся, вже всі замучились тебе нести, як не самий найлегший. І постійно сік, думаєш, так, пройшли одну посадку, другу, третю, думаю, так, ще десь кілометрів 5, де вже всі ледь йдуть. І відповідно, ноші провались, ми виносили, трохи тягнули, трохи знайшли якусь тачку, якусь тележку, щось підручних засобів. На рівнях від автоматів, тобто там всіма можливими методами виносили. Хто з тобою був у той день? Один хлопець з Тернополя, інший з Луганська і один також з Хмельниччини. Що тобі сказали лікарі тоді? Ну, порекомендували ампутацію. Бо це самий швидкий варіант, самий надійний. Ну, в принципі, це вже така світова практика, що в таких випадках потрібна ампутація. Не то, що запитували, а наполегливо сказали, що це варто робити. В тебе був вибір? Сумніваюсь, звичайно. Бо вже коли приїхали в лікарню, почався хаос там. Лікарі свою роботу робили, хтось зі мною говорить, той запитує номер, той як звати. І таке, постійно щось питає, і там сконцентруватися на чомусь до неможливо. Але, можливо, можна було врятувати ногу, але не факт, що це було б краще. Тому що прийшлось би мінімум там 7 операцій, 2 роки реабілітації, і шанс, що я буду нормально ходити, був дуже низький. А коли ти усвідомив, що відбулося, ти планував настільки швидко повернутися? Ну, я, в принципі, зразу знав, що я швидко повернуся. Ще хлопці зразу в лікарню приїхали, кажуть, там сильно не спішіть мої речі десь кудись ховати, я там через місяць, півтора-два буду вже назад. Ну і всі, звичайно, покивали головою, бо ніхто так, ну, тобто, так мало дуже швидко вертаються. А, в принципі, я в лікарні був, знав, поговорив, що треба робити. Мене товариш в 19-му році втратив кінцівку. Я зразу в нього зателефонував, мені там порекомендував, що робити, як робити, щоб скорше вернутися, все. Ну і ходив, зустрів лікарів, що може вже пора ампутацію зробити, щось там протез, ще щось зробити. Вони казали, що ні, але був наполегливий. Як відреагували лікарі на таке твоє рішення? Були шоковані. Ну, я, звичайно, ще ходив з них трошки прикалувався, бо не всі сумні ходили. Просив лінійку дати, щоб поміряти, чи нога відростає. Вони там, ну, приємно. Вони були здивовані, що бо переважно такі людьми з ампутацією то зразу там падають духом, життя кінчилося, інвалід. А в мене трошки наоборот. Я інвалід, маю тепер місце, де паркуватись завжди. Пенсія в 28 років, теж непогано. Це в тебе було не перше поранення? Ні. А що було перед тим? Ну, такі були незначні, там контузії, невеличкі осколки, кульове в руку, сквозне, яке не зачепило ні кісток, нічого. То я, в принципі, не звертався за якимось там таким сильним лікуванням. Коли ти повернувся, що на це сказав твій командир і твої побратими? А ми постійно на зв'язку були, в принципі, вони знали, що я вже збираюсь повертатися. Ми якраз під час лікування в них була відпустка, вони приїжджали, вони бачили, що я вже на одній нозі досить нормально пригаю. А коли вже появився протез, то вже почав ходити. Але ти не просто повернувся, там, наприклад, на базу виконувати якусь там роботу з документами чи щось подібне. Ти повернувся відразу на бойові завдання. Так, зразу на бойові завдання поїхав. Командир батальйону, командир роти, там запитав, ти зможеш? Кажу, так, я там попробував на автомобілі, я на своєму автомобілі приїхав всю дорогу. Я спокійно можу йти, можу виконувати завдання. Перед тим, ну, в Тернополі там побігав, походив, спробував, чи я зможу, чи ні. Для себе визначив, що я можу це робити, він зразу приїхав.
і на роботу. Чи можеш ти розказати про завдання, які перед тобою там стояли? Ну, в основному виконували завдання розвідки, аеророзвідки, підтримки піхоти. Виходили на завдання по знищенню ворожньої техніки, знищенню коригування артилерії мінометних позицій і також велася снайперська робота. Скільки часу ти загалом на війні? Це важко порахувати. Від 16-го року, грубо кажучи, ну, ротаціями по місяцю, по два, по півроку. Були виїзди по тижню. Не якась спеціальна робота, вона була завдання, ми виїжджали там на 9 днів, на 7 днів. Чи були в тебе якісь заняття цивільні поміж війною? Звичайно, працював, пробував якийсь свій бізнес відкрити, займався розробкою веб-сайтів, програмуванням, потім рекламою. Там постійно, звичайно, що приїжджаєш з війни, це просто сидіти, це скучно і чимось там займаєшся. Коли почалась повномасштабна війна Росії проти України, що ти тоді робив і як збирався, як вирішив їхати? 23-го вже був по готовності. 24-го зранку зразу ми приїхали, зібрали групи людей, які потрібно, зброю, це все, і виїхали зразу ж. Що було потім? Приїхали в Київ, об'їхали 100-кілометрові пробки з страшними смуками. Доїхали в Київ, і нам була вже поставлена далі задача по обороні Києва, яку ми виконували. Чи я думав, що буде так довго війна? Думав, що ні, бо такої кількості техніки, яка пішла на нас, війна мала би закінчитись за місяць тими боями, які тоді йшли. Зараз все трошки зменшилось, перейшло в якусь іншу фазу, а в той момент не думали, просто була робота, де ми працювали. А що зараз? Маєш якісь очікування? Є надія таке, що до літа все закінчиться. Зимою ще буде якась трохи активна фаза, ну ще треба великий кусок території забрати. Розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся тут у Тернополі? Чи є в тебе друзі? От ти вирішив сьогодні долучитися до вишколу. Які в тебе враження? Раніше, звичайно, вишколи були також допомагав проведенні їхніх проведення вишколів. Було більше людей. Зараз велика частина з них воює на фронті. Приємно, що ще приходять люди, що там не бояться воєнкомату чи не щось, тому не втікають. Звичайно, це потрібна практика, бо всяке може бути. Можливо, ця війна затягнеться ще довше, і потрібно готувати нові резерви, нові запаси, бо ніхто не вічний. Хто сьогодні був тут на вишколі? Як ти вважаєш, чи абсолютно всім треба бути готовими брати зброю в руки? Не всім, але всім потрібно знати перші це правила медицини, як надати собі, наприклад, людям, які біля тебе, обов'язкову допомогу. І мінімальне знання потрібно мати. Бо навіть якщо війна буде, людина не буде воювати, все одно це і торкнеться. Ті саме прильоти ракет, мінометні розриви, як виглядає міна. Тому, бо Росія не сильно принципова країна, і вона розкидає міни по всій території. Ті ж самі їхні ліпістки, які вони просто розсипають хаотично, а потім діти підриваються, люди. То війна торкнеться до кожного, це по-любому. Але чи брати в руки зброю воювати, чи просто мати знання про це вже різні речі. А що на вишколах розповідаєте людям? Залежить, для кого проходить вишкіл. Наприклад, ця група, яка була сьогодні, то займалися місцевим альпінізмом, в разі чого, щоб навіть не так, щоб воювати, а треба буде, попаде ракета в будинок. З третього поверха треба буде когось евакуювати. От, люди мають досвід, як забратися, як спуститися і знести людину. Поки одні будуть спускатися, з другими ми проведемо якісь тактичні заняття, якісь тактичні вправи. Я думаю, ще друг Найк поділиться досвідом. Як будинок зачищається? Кожна кімната, звичайно, йдеться групами. Але якщо ворог покидає будинок, він залишає кучу дуже класних ніжчиків. Під плінтусом, на дверях гранати висять всюди. Тому реально все робиться дуже негуманно. Двері вибиваються. Якщо є захід вікна, вибиваєш вікно, заходиш в вікно, там не жалієш таке. Підйом по сходах. Ти маєш впевнений, що там нікого не буде. То закидаєш так максимально гранат. А тоді ти вже йдеш. І так в кожне приміщення. Для мене найцікавішим було почути бойовий досвід друга Найка. Тому що дійсно дуже цікаво, як наші воїни сьогодні воюють. Я беру участь у вишколах для того, щоб у майбутньому зв'язатися з Збройними силами України. Хочу служити українському народу. Тому що, на жаль, у мене сталася така ситуація, що мені треба було їхати з дому рідному, бо прийшов ворог. Це дуже боляче для мене було. Але надіюсь, що в майбутньому моє рідне місто звільнять, я повернусь додому. Я з Херсонщини, село Чорнобаївка. Дехто з військових
каже, що різкий контраст так між тим, що відбувається десь там на фронті, і тим, що вони бачать в мирних містах. Що ти можеш сказати про поведінку людей? Чи тобі це, наприклад, не ріже око? От ти якийсь час перебуваєш в Тернополі, чи побачив ти щось таке? Та все добре. Місто живе своїм життям, люди живуть своїм життям. Це прекрасно. Коли приїжджаєш, приємно там, звичайне життя вертаєшся. З друзями пішли в ресторан десь там, погуляти, ще інше. Якою, на твою думку, буде країна після перемоги? Точно з найсильнішою армією і дуже згуртованою. Що робитимеш після перемоги? Святкувати. Далі повертатися до звичного життя. Далі буду ставити відкрити якийсь свій бізнес. Та й, звичайно, буду робити все, що захочу. І дякую тобі за розмову. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із бійцем ДУКу правого сектора Іваном Тимою. Побачимось.